Від оновлення клумб до ремонту доріг у Кам'янському триває весняний благоустрій. Робота кипить по всьому місту. Окрім парків та скверів, комунальники приводять до ладу території біля лікарень, обабіч трамвайних шляхів та коло цвинтарів. Детальніше у наступному сюжеті. Чепурять Кам'янське повним ходом. Озеленюють парки та сквери. Клумби засаджують квітами. Оновлюють і дитячі майданчики. Комунальники фарбують тут гойдалки та лави. Замінюють огорожі та лагодять спортивне знаряддя. З приходом тепла чимало кам'янчан та гостей міста приходять саме на спортивні майданчики. Працюємо для того, щоб створити умови як для мешканців міста, так і для переселенців. На сьогоднішній день в нашому місті мешкає вже понад 13 тисяч переселенців, з яких 4 тисячі – це діти, тобто ми повинні створити для людей можливість якось відволікатись від цієї тяжкої ситуації, для того, щоб люди могли переключатися фізично, займаючись на наших спорткомплексах, а також ходити в парки, сквер, для того, щоб люди мали можливість також і розумом періодично відпочивати. Ремонтують у місті й дороги, а там, де перехід через лівобережний канал, оновлюють пішохідні зони. Не залишили поза увагою і медзаклади. Тут вже розпочалася велика толока. Наразі триває покос трави, тому що погода вже дозволяє це робити. Ми намагаємося тримати в чистоті наші території наших лікувальних закладів, щоб це відповідало, скажімо так, всім санітарним нормам і мало красивий естетичний вигляд. Наводять лад у рідному місті і транспортники. Кажуть, уже все прибрали і замили, та роботи ще вистачить. Кипить робота на під'їздах до цвинтарів. Тут комунальники ліквідовують стихійні звалища. Цьогоріч у планах прибрати понад 80 таких смітників. Прочищають і зливові каналізації в середмісті. Промиваємо колектор, підземний колектор, промиваємо діаметром 500 мм. Вот под дорогой и пошло, а там у нас идет коллектор основной, там 1200 миллиметров, туда сливаются все стоки, потому что это самый тяжелый участок в городе, у него Радуга. На сегодняшний день мы заканчиваем, я могу гарантировать, что ливневая система на этом участке промыта вся. Вона вся робоча. А один із підземних переходів перетворили на бомбосховище. Тепер тут є лави та під'єднана електрика. Незважаючи на воєнний стан, у Кам'янському працюють всі установи та підприємства. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.